біжить з учора, не може зупинитися Руслан Лозицький, тому що на нашому каналі він є справжнім переможцем, він медаль приніс. Медаль вже приніс. Це доказ того, що я дійсно пробіг. Це доказ, що я відібрав у якогось спортсмена. Так? Наші колеги сьогодні разом із нами прокинулися, незважаючи на свої вчорашні спортивні подвиги. Олена Зайцева, ведуча програми «Тижні підсумки», а також Руслан Левицький, ведучий новин спорту на каналі ТВ5. Наші манапів-марафонці, наступного року вже марафонці, я думаю, у нас в ефірі. Доброго ранку. Доброго ранку. Тепер, може, Олена, перекваліфікуєтесь, будете ведучою новин спорту після такого досвіду великого, ну, професійного спорту. Ні, ну я не буду забирати у Руслана його робоче місце. А він нікому і не віддасть. Руслан, покажи медаль. Я в тиждень підсумки не хочу. Ти ж його ти ж її приніс не просто так. Ну покажи. Ні, ну, це доказ. Це доказ того, що ти приймав участь, ти посів місто. Те, що ти пройшов цю дистанцію в назначений час, ось всім, хто пробіг 21 з лишнім кілометр, здавали такі медалі. Так раз ми з тобою зустрічалися в останнє напередодні змагань, ти казав, що раніше не бігав таку дистанцію, і це було вперше. Ну, скажи чесно, складно взагалі було? Були сумніви, чи бігти, чи... Були сумніви, тому що ж ніколи таку дистанцію не долав. От 10, наприклад, вже бігав неодноразово, тому 10 було нецікаво. Хотілося пройти всю дистанцію, відчути зсередини весь процес. Було важкувато, особливо останні кілометри, коли ти вже пробіг 18 кілометрів. І от, саме останні були? Останній відрізок, він з набережної на бульвар Шевченка, потрібно там вгору цю дистанцію. Вгору, як немилосердно. А, то організатори вам ще підготовили сюрприз. На 18 кілометрі була найважча траса. Так, і ти з набережної на перемогу нагору біжиш, і вже от здається, що фініш він поруч, а там насправді ще отак бігти і бігти. Через 12 квітня оббігаєш, потім Боже. На проспект, і ось дистанція найскладніша. Чи 3 кілометри останні, вони давалися важкувати. Будеш ще довго пригадувати їх. Ну, Олена, знаєш, що ти бігла за підтримки своєї родини, тобто тобі мало бути трохи легше. Яку дистанцію подолала ти? Я подолала 5 кілометрів, це також було складно. Рекордні, я знаю. Тому що ти ж до цього не бігала взагалі. Я бігала для себе, так, знаєш. Але я тобі скажу, це зовсім різні речі. Коли ти бігаєш так для себе, як кажуть спортсмени, трусиш по стадіону, так от, без швидкості особливо. Кружок другий, так? І коли ти біжиш з усіма спортсменами і з титулованими, я так розумію, Анастасія, яка в нас зайняла перше місце, вона ж титулована спортсменка. І от вони так всі стартанули швидко, і ти ж хочеш теж не відставати і бігти за ними. Так, ще один моральний аспект, коли ти біжиш, а тебе обганяють, ти намагаєшся нас доганяти, бігти в одному ритмі, а вони краще біжать, і ти не встигаєш. Так, ти звик висвітлювати спортивні події з екрану, а в тебе була змога, до речі, з професійними спортсменами бути поруч. Ось відчуття того, що ти теж є тепер частинкою професійного спорту. Як це ти відчував? Ну, насправді, ця подія – це не скільки спортивні змагання, це більше свято. Тому що по всій дистанції один одного підтримували, по дистанції знаходилися люди, там, дівчата, навіть бабуся, яка була там ось на останніх кілометрах, яка стояла, давайте, ура, давай п'ять. Пропонувала пиріжки? Бабуся, яка пиріжки може пропонувати? Ні, які підтримували люди по всій дистанції. Ті, хто біг півмарафон. Так, були там і воду. Просто було дуже багато людей, наших глядачів. Водичку всім давали, я так розумію, так? Підтримували вам. Так. Було дуже багато глядачів, які прийшли підтримати, бо казали, ми дивилися, як ви готувалися, ми вболіваємо за ваш канал, за ваших ведучих. Це було так приємно. Я стільки емоцій ніколи в житті не отримала. Кричала вам «Дай 5, ТВ5». Не кричали, але дуже багато чого доброго нам казали. Взагалі, як враження? От, я чесно скажу, я зазвичай бігаю на доріжці у спортивній залі, тобто ну, для мене це був би також такий досить химерний дебют. От які ваші загалом враження, не тільки від фізичного навантаження? Це навіть не можна порівнювати, Аня. Це зовсім різні речі, зовсім. А коли ти фінішуєш, це навіть, мені здається, як на Олімпіаді. Я найкраще відчуття на фініші. Просто фініш, люди всі тебе підтримують. Це червона стрічка на грудях. Червоної стрічки не було, але були можна люди, уявити собі червону стрічку. Підтримували. Це відчуття, коли ти фінішуєш, насправді це, мабуть, головний пік всього щастя. Так. Нарешті ти всю дистанцію біг і думав, ну коли ж, коли вже фініш, і тут фініш настає, і все.
і ну просто видихаєш. Потім поступово приходить те відчуття, коли ну нарешті це завершилося. Все, все на півмарафон пройшов. Готуватися до повного марафону. Я хотів би ще почути від вас. Ну тому що взагалі всі казали і всі відчували саме у цей день, що це було родинне свято, і кожен приходив на це змагання родину. Ви взагалі родину бігли зі своїм сином. Яке відчуття було у вашій родині? Я ж так розумію, ви перші, кого ви побачили, коли фінішували, це були ваші рідні та близькі люди. Яка була їх реакція, як вони вас підтримали? Я фінішувала, до речі, перша, тому що Кирило побіг 21 кілометр. Тому і впорався з цією дистанцією? Він впорався з цією дистанцією. Це було так дуже, я вам скажу, я дуже хвилювалася, тому що він ніколи до цього не бігав, такі відстані великі. Кирил фінішував після мене, потім стартувала Віруня, вона бігла 500 метрів. Ми також за неї хвилювалися, тому що діти, вони такі. Я хвилювалася, щоб не було там хтось когось штовхне, там розплачеться, щоб такого не було. Але все було добре, усі фінішували, усі були задоволені. Ввечері спілкувалися один з одним, коли вже повернулися після змагання, коли, знаєте, як родиною ввечері збираєшся і обговорюєш те, що сталося, які були емоції? Ми обговорювали майже цілий день, що сталося. Були приємно втомлені усі, але задоволені та щасливі. І у всіх було бажання ще раз прийняти участь у таких змаганнях. Ну, тобто наступного разу, коли вже буде не 21, а 42 кілометри, ми на вас можемо розраховувати. Ні, в нас полумарафону Запоріжжя по 1 квітня. Я так розумію, тепер треба, щоб чоловік ваш побіг. Чоловік не може побігти, тому що в нього була травма коліна, тому йому не можна бігати. Він може прийняти участь у змаганнях зі спортивної ходьби. Якщо він може зустрічати. Зустрічати. Що він і робив дуже добре. Ну, а Руслан, може з твоїх родичів хтось теж підтримує? У мене батьки знаходилися вдома, не в Запоріжжі, також переживали, телефонували, тому що була трансляція, і мама дзвонить і каже, де ти? Там вже всі фінішували, півмарафон завершився. А ти взагалі все нормально чи ні? А тому що трансляція була тільки до 11-ї. Так, так, так. А ми якраз об 11-ї фінішували, 11-02. Ну, я думаю, що сьогодні новини спорту розкажуть нам про усі подробиці вчорашнього на півмарафону. Буде спеціальний репортаж у новинах? Буде сюжет у Олени Назаренко. Та як в новинах, бігли. Я так в новинах великий сюжет. Я скажу, для мене півмарафон ще продовжився після фінішу, тому що потрібно було додому йти, пішки йти, потім о 14.00 був матч «Металурга» на Славу Тичарені. Я розумію, так. І потрібно було на стадіон пішки йти. І після того, як ти пробіг цю дистанцію, важкувато було, ще 1,5 кілометри на стадіон. Я спізнювався, але от ті емоції, завдяки напівмарафону, це мені допомогло. А як сьогодні почуваєтесь? От скажіть чесно, є там крепатура, в мене зовсім немає ніякої крепатури, ну я так розумію, це нормально після 5 кілометрів. А от у Руслана мені цікаво, що... Як ніжки, Руслан? Є відчуття таке дискомфорту в ногах. Було навантаження. Важкувато було навіть вчора заснути, тому що ну кріпатура. Ну і адреналін, мабуть, не відпускає досить довго після такого заходу. Та я думаю, що буде. Кирило не мог заснути навіть вночі. Ні, вчора не міг заснути одразу. Ну що ж, Кирило ми сьогодні ввечері ще побачимо, тому що програма «Планшет» так само продовжує, підхоплює нашу естафету на півмарафон. Буде сьогодні розповідати вам про те, як же було краще тренуватися разом із тренером чи самостійно. І сьогодні поспілкуємося як із тренерами, які готували, зокрема, і наших учасників, так і з тими учасниками, які виявилися найшвидшими у нашій редакції, принаймні у нашому каналі. Ну що ж, дякуємо за те, тому що завітала до нас у гості. Тому ще раз хочемо вас привітати, привітати ваші родини, вас особисто, тому що ну, таке свято, яке відбулося, воно розумію, не ще не одну ніч ви не зможете заснути, тому що велика була подія для всіх. Дякую. Ну що ж, найшвидші люди каналу ТВ5. Олена Зайцева та Руслан Левицький сьогодні прокидалися разом із нами. Ну а найшвидші люди планети продовжать наш ранковий ефір.